Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У середу, 7 лютого, ректор СумДПУ імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, взяв участь у засіданні Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки за участю ректорів педагогічних університетів і провідних фахівців педагогічної сфери. Учасники засідання обговорили проєкт концепції розвитку педагогічної освіти, підготовлений та оприлюднений Міністерством освіти і науки України. Основний доповідач, перший заступник міністра Володимир Ковтунець, зупинився на основних розділах концепції – розробці сучасної моделі педагогічної професії, модернізації вищої освіти за педагогічними спеціальностями та визначення перспективних шляхів безперервного розвитку та підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Втім, як відзначив обговорені доповіді ректор Київського університету Бориса Грінченка Віктор Огнев'юк, яку б концепцію ми не написали, а належить вирішувати головну проблему педагога – його низький соціальний статус. Ми недооцінюємо у суспільстві людину і суспільно-творчу місію педагога, адже це людина, яка бере участь у творенні інших людей, і саме у цьому найважливіше значення цієї професії. Головним підсумком цього засідання – і цієї наради на високому рівні було те, що ця концепція педагогічної освіти, вона потрібна для нашої держави. А саме головне, щоб в цій концепції було закладено високий статус професії педагога, щоб були соціальні гарантії для випускників педагогічних вузів, щоб педагоги мали високу заробітну плату, для того, щоб якісно і ефективно виконувати свої обов'язки. Всі члени засідання і цієї наради підтримали концепцію, але для того, щоб її вже виносити на затвердження, чи на рівні Кабінету міністрів України, чи на рівні Верховної Ради, треба ще нам багато всім разом попрацювати. Минулого вівторка проректор СумДПУ імені Макаренка, доктор біологічних наук, професор Віталій Шейко звітував у Міністерстві освіти і науки України про підсумки наукової діяльності викладачів і студентів Сумського педагогічного у 2017 році. Хотілося б відзначити, що під час цього звіту було вказано на досягнення нашого університету, насамперед на захист 4 докторських дисертацій, а також функціонування 4 спеціалізованих вчених рад по захисту дисертаційних досліджень, 2 з яких було відкрито в поточному році. Хотілося відзначити і успіхи наших студентів, а саме переможців олімпіад та конкурсів студентських робіт. Це з фізичної реабілітації, фізичного виховання та спеціальної освіти. Серед лідерів наших викладачів, науковців є професор Збруєва, професор Семенох, професор Сімінихіна. Хотілося відзначити серед структурних підрозділів максимальні досягнення в науці та показники мають кафедра педагогіки, кафедра інформатики та кафедра української мови, а також визначається кафедра туризму та готельно-ресторанного сервісу. Майбутнє, що ми можемо сказати для нашої науки, ми зробили. Перш за все, на базі нашого університету було розроблено нову галузь в галузі педагогіки. Насамперед, це хореографічна педагогіка. Це є заслугою професора Ніколи Галіни Юрівни. Насамперед, ця розробка була зроблена на замовлення Міністерства освіти і науки. Також в цьому році ми звітувалися перед Міністерством освіти і науки про економічні досягнення, а саме економічні дослідження, як молодих вчених. Це кандидат економічних наук, доцент кафедри економіки, бізнесу Ємельяненко Віталій Анатолійович. Щиро дякую всім науковцям, співробітникам і студентам нашого університету за свій внесок в наукові досягнення. І вважаю, що в майбутньому, 2018 році, під час звіту, ми покажемо не менш вагомі результати, а й кращі результати, ніж за минулий рік. Цими днями свій ювілейний день народження відзначила завідувач кафедри української мови факультету іноземної та слов'янської філології, доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох.
Вітали Олену Миколаївну, керівники педагогічного університету, колеги, з якими вона не один рік плідно працює на ниві вивчення, дослідження і популяризації найспівучішої і наймелодійнішої. Ректор педагогічного університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной, перший проректор професор Любов Пшенична і декан факультету іноземної та слов'янської філології доцент Андрій Коваленко щиро побажали відміннику освіти України Олені Семенох міцного здоров'я, що стане запорукою її творчого неспокою, вдячних учнів і однодумців, що крокуватимуть поруч з нею науковою стежкою, і надалі залишатися визнаним лідером серед когорти найавторитетніших законодавців моди у формуванні мовної культури дослідника у науковому просторі. У четвер, 8 лютого, в Сумській обласній філармонії відбулося урочисте вручення дипломів випускникам магістратури всіх 7 структурних підрозділів педагогічного університету. Здається, ще зовсім нещодавно вони були абітурієнтами, потім проходили по святу у першокурсники. Невдовзі складали бакалаврські іспити, і от вже до цих юнаків і дівчат їхні вкладачі поважно звертаються наші шановні і дорогі колеги. Ви дійсно є для нас дорогими і в прямому смислі, і, скажімо, космічно. Дорогі, тому що ви маєте найвищий рівень освіти – магістр. Вас сьогодні ми випускаємо 249. З вас 65 випускників сьогодні на цій сцені отримують дипломи з відзнакою. А це 26%. Якщо взяти всі норми всіх часів, то цей відсоток повинен бути. Чи в загальноосвітній школі, чи після університету не більше 10%. У нас сьогодні 26. Це каже про те, що кращі бакалаври пішли навчатися в магістратуру. І сьогодні, після того, як пройшло вже майже 6 років, ви сьогодні отримуєте свої дипломи. Слова вітання на адресу випускників прозвучали і від сумського міського голови, від недавно почесного професора СумДПУ імені Макаренка Олександра Лисенка. Разом з ректором він виконав приємну і почесну місію, вручивши, крім дипломів, з відзнакою грамоти міського голови кращим у навчанні і науковій діяльності, найактивнішим у громадському житті і спорті. У сьогоднішніх випускників позаду 5 з гаком років університетських лекцій, семінарів, іспитів, наукових конференцій, педагогічних практик. Навіть зовнішній вигляд новоспечених магістрів, за словами заступника голови Сумської обласної ради Анатолія Річкаля, свідчить про те, що вчорашні студенти досягли високого рівня професійної освіти і фахової підготовки. Переважна більшість випускників магістратури педагогічного університету вже не перший рік успішно працює на освітянській ниві, складаючи гідну конкуренцію досвідченим педагогам загальноосвітніх шкіл. Одні докладуть певних зусиль, аби утвердитися у обраній професії. Інші ж спробують проявити себе у науковій сфері, і не буде нічого дивного, що з багажем знань, здобутих у своїй альма-матер, краще з них за кілька років успішно захистять кандидатські дисертації. Серед новоспечених магістрів зразка 2018 року чимало відомих спортсменів, лауреатів міжнародних і всеукраїнських конкурсів майстрів мистецтв, переможців всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів студентських наукових робіт. Не помилюся, сказавши, що за своїх випускників викладачам Сумського педагогічного університету не буде соромно. Адже навчивши їх точним наукам, природничим дисциплінам, вокальному і хореографічному мистецтву, давши знання з цілої низки іноземних мов, історії та філософії, підготувавши кваліфікованих спортивних тренерів, фізичних терапевтів, логопедів, їхні наставники навчили їх бути справжніми людьми, вдячними за розумне, добре і вічне, посіяне у душах і серцях. Сьогодні всі вітали нас, магістрів, ну а зараз у цю святкову мить дозвольте привітати наших викладачів. Вони вкладали в нас свою душу і серце. Бажаємо вам творчої наснаги, енергії, неординарних, гарних студентів. Нехай в майбутньому на вас чекає довго наповнених земними радощами років. Живіть при щасті, благополуччі, доброму здоров'ї. Дякуємо вам за ці студентські роки життя. І на завершення сьогоднішньої програми про досягнення студентів і випускників Сумського педагогічного на міжнародних і всеукраїнських спортивних змаганнях. Національна збірна України з індор-хокею, сформована з випускниць і нинішніх студенток Інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка,
В Берліні змагається на чемпіонаті світу. У перших двох зустрічах групового етапу вихованки заслуженого тренера України Світлани Макаєвої виграли 4-3 у австралійок і завдали поразки росіянкам 6-4, після чого в суху 0-6 програли нюкеням і поступилися 2-3 намібійкам. У своєму заключному матчі групового раунду українки зустрінуться з командою Чехії. Студент Інституту фізичної культури СумДПУ, гравець національної збірної з футболу Олександр Зінченко цими днями може дебютувати у складі Манчестер Сіті у матчі Ліги чемпіонів. 21-річний вінгер включений до заявки городян на матч 1/8 фіналу найпрестижнішого європейського клубного турніру. І вже 13 лютого має шанс з'явитися на полі у виїзній грі Манчестер Сіті проти швейцарського Базеля. У складі команди Хосепа Гвардіоли Зінченко вже зіграв у 8 матчах у рамках 3 турнірів, але участь у зустрічах Ліги чемпіонів буде його дебютом. Матч-відповідь проти Базеля запланований на 7 березня. Отже, черговий випуск програми СумДПО онлайн добіг свого кінця. За тиждень у цій ж опорі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!